Завдяки проєкту від Естонської ради у справах біженців ми організували освітньо-розвивальний центр під назвою «Лаванда». Ми працюємо з жінками, в нас жіночий клуб, східні танці, робота з психологом, медитативними картами, по східним технологіям з тибетськими чашами співаючими. У нас є група англійської мови, дві групи – початківці і середній. Ось ще ми на вихідних організовуємо екскурсійні тури одного дня сімейного відпочинку, ну і робота з психологом, з дітьми і жіночими групами. Не дивлячись на те, що важко працювати в даний момент, але ми намагаємося, скажімо так, думати, як його крокувати далі, що робити. Особисто я перестала боятися нову і завжди готова до якихось співпраць, колаборацій, поєднань і так далі. Ми прагнемо працювати з дітьми по інклюзивному цьому напрямку – іпотерапія, і робота з психологом.